Життя Ван Дамма таке ж кучеряве, як і справжнє ім'я – Жан-Клод Каміль Франсуа Ван Варенберг. Достовірних даних про його спортивні досягнення нема. Високих злетів у кіно – в принципі також. За сценарії з великими бюджетами син бухгалтера і продавчині квітів ніколи не гнався. Здається, боявся провалу у великому кіно, а можливо готувався до кар'єри великого режисера. У жовтні на столичному фестивалі «Молодість» Ван Дам шокував звісткою, що свій другий фільм-бойовик «Башта» зніматиме в Україні, а ще реаліті-шоу, натуру для якого шукатиме у турі. Також Україною. Потім засмаглого актора спостерігали в Одесі і нарешті на Дніпропетровщині. В промисловому містечку Кривий Ріг Ван Даму дали відчути себе кумиром. Але спочатку переконалися в тому самі. І директор інтернату, куди мав завітати Жан-Клод, і діти у своє щастя не вірили до останнього. Для мене це, в общем-то, до сих пор шок. У криворізькому сиротинці вже бачили Зеленського, Сумську та інших зірок, а Ван Дамма, кажуть, замовили вищим силам. Ми як-то з ребятами сиділи, розмовляли, шутили. Говорили, ну хто ще, ну, хто у нас ще не був? І хтось так от шутку сказав, ну не було Жан-Клод Ван Дамма. Ми посміялися і все, і тут воно свише якісь сили определяють нашу життя і наші бажання. До прийому гостя не приховують, готувалися і не тільки барабани розминали. Його тут називають зіркою світового масштабу, але за його появу в стінах інтернату дякують одному благодійному фонду. Його голова, містер Олександр, нібито зголосився продюсувати Ван Даммову творчість. And Mr. Alexander is going to be my sponsor to make this movie. Mr. Alexander буде спонсором к этому фільму. А франко-бельгійський режисер не приховує. Він певен, що працюючи в Україні, ощасливить у першу чергу самих українців. Это очень поможет экономике нашей страны, потому что мы будем использовать людей в этом фильме, собственно, из Украины, поэтому это поможет стране. Украинцам очень нравится работать, работать тяжело, поэтому они будут делать все самое лучшее для того, чтобы сниматься в этом кино и чтобы работать там. И все это будет как бы вовлечено в реалити-шоу, чтобы показать, как делается фильм. И чтобы показать начало мини-Голливуда в Украине, который здесь появится. And to use all the people from this country, cameraman, director photography, set designer, makeup and blah-blah-blah-blah. Он собирается использовать всех украинцев, которые будут, ну, в общем, заниматься фильмом. Они будут снимать, они будут операторами, они будут визажистами, в общем, всем будут заниматься украинцы. До візиту в інтернат Ван Дам прожив у Кривому Розі 4 дні. Дізнався, що це крупний металургійний центр і полюбив місцеве населення. Майже вивчив екзотичну назву. І навіть жартувати навчився в'їдливо, по-нашому. Він живе тут вже 4 дні. In an apartment somewhere. В квартирі, где-то здесь, в городе. And let me tell you something, there are real people. Там настоящие люди. But the apartment where I stay. Но квартира, в которой он живет. Was great. The people were great. Отличная, и люди просто замечательные там. But this is like a five-star hotel. Но эта комната выглядит как пятизвездочный отель по сравнению с квартирой, в которой он живет. В основе майбутнього вандамівського шедевру вічний сюжет про попелюшку тільки чоловічої статі. Сирота, який у хеппі-енді стає чемпіоном. Про це мріє кожен із цих хлопців. Ван Дамм, здавалося б, не їхнього покоління кумир, та все одно істота приваблива, як все успішне і особливо іноземне. Я бачив, як його там учили, щоб він там біл там пальму там такою. Я хочу, наприклад, бути таким, як він на самому ділі в житті. Я хочу бути таким, як він.
Интересно посмотреть, ну, как он сильный там на самом деле. Візит до будинку-інтернату Ван Дам назвав риболовлею. Так і сказав, приїхав вивуджувати дітей для масовки. Вона у башті буде численною, це точно. Натомість бюджет – комерційна таємниця. Родина, де зірка була у приймах – теж секрет, але вже приватний. Чи бува не з майбутньою тещою приїхав знайомитися Жан-Клод? Ще недавно такий вірний двічі вінчаній дружині Гледіс Португес. З'ясувати це не змогли навіть найспритніші з репортерів. Але на дівчину Альону, яка супроводжувала Ван Дамма протягом всього українського вояжу, кинув оком кожен. Та хай там як, а матримоніальні проблеми Ван Дамма приймаючу сторону не обходять. Головне – уплив авторитету. Я думаю, усилиться интерес к борьбе как таковой. Вот. И у нас довольно сильная федерация карате в городе. Они обратят внимание еще, наверное, на наших мальчиков. З Кривого Рогу Ван Дам полетів до Києва на препродакшн стрічки та обіцяв повернутися. І не має права збрехати. Надто багато зерен надії посіяв у дитячі душі.